Добрий ранок. Донецький «Шахтар» суттєво ускладнив собі завдання боротися за золоті медалі чемпіонату України з футболу. За 5 турів до завершення сезону гірники програють динамівцям уже 5 очок. Відрив зріс у 21-му турі. Донеччани після перемоги у чвертьфіналі Ліги Європи над Брагою не дорахувалися очок у грі із середняком українського чемпіонату «Сталлю». Гірники володіли ініціативою, натомість пропустили першими. На 38-й хвилині забив Калинчук. Після перерви Едуард зрівняв рахунок, але швидкий випад «Сталі» знову вивів господарів лідери. Це роздратувало гостей. Спочатку суддя через офсайд не зарахував гол Едуардо, а потім «Сталь» двічі розпочинали з середини поля після ударів Дентіньо та Малишева. 3-2. Але дніпродержинці таки підклали свиню гірникам. Уже в компенсований арбітром час Іщенко зрівняв рахунок на табло. 3-3. Цей матч став 485-м для Дар'я Сурни у футболці «Шахтаря». І за цим показником він зрівнявся з лідером усіх часів у «Шахтарі» Михайлом Соколовським. «Динамо Київ» поєдинок проти Волині у цьому турі виграло. Всі голи динамівці забили у першому таймі. Двічі відзначився Андрій Ярмоленко. Ще раз він асистував Гусєву 3-0. Дніпро обіграв принципового суперника «Зорю» 2-1, а Карпати вдома не подужали Олександрію 2-2. Таким чином, після 21-го туру лідер «Динамо» Київ 58 очок, 53 пункти у «Шахтаря». Боротьбу за третє місце ведуть «Зоря» і «Дніпро», і дніпропетровці поки на крок позаду. Ворскла нині п'ята в нашому чемпіонаті.